Архієрейська хіротонія нового єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви відбулася 15 лютого. Участь у архієрейському рукоположенні нового владики УГКЦ Миколи Семенишина взяв і виконуючий обов'язки голови конференції римо-католицьких єпископів України архієпископ Мячеслав Мокшицький. Микола Семенишин раніше був особистим секретарем блаженнішого Любомира Гузара та духовником Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Чин архієрейського рукоположення відбувся у архікатедральному соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви у Івано-Франківську. І здійснив його глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Співсвятителями були архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин та апостольський екзарх у Німеччині та країнах Скандинавії Богдан Дзюрах. На урочистості був також присутній представник папи Франциска, апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, який привітав нового владику від імені Святого Престолу. Я проводив на себе.